За інформацією працівників банківської сфери, останнім часом не зменшується кількість випадків шахрайства, пов'язаних з персональними картками громадян. В арсеналі зловмисників чимало перевірених схем, внаслідок яких вони отримують доступ до коштів довірливих клієнтів банків. Десь 90% случаев всіх мошенничеств – это разглашение информации звонящему. То есть тот, кто представляется сотрудником банка, человек просит выяснить какую-то информацию касательно номера банковской карты. Есть случаи, когда наши клиенты, к примеру, участвуют в сделках продажи каких-либо товаров. Поступает звонок от какого-то человека, говорит, я хочу купить у вас товар, пожалуйста, продиктуйте номер карты, я вам сейчас отправлю. То есть, как правило, человек даже не торгуется, его устраивает цена. Буквально через 10 минут этому человеку перезванивает якобы сотрудник банка, говорит, что вот вам поступила сумма на счет, и просит для того, чтобы эта сумма зашла на счет, просит подойти, к примеру, там, или к банкомату, надо операцию подтвердить, или нужно, вот мы сейчас вам отправим смс, продиктовать номер там, или пароль. Ще одна схема злочинців пов'язана безпосередньо з банкоматами. Тож перш ніж зняти готівку, слід переконатися, що на ньому немає сторонніх пристроїв. При снятті наличних потрібно подивитися на банкомат, подивитися, якщо там клавіатура, вона, як правило, видна, накладна, або на щелі банкоматній присутствує якесь устройство. Банк зараз виплачує вознаграждення в розмірі 2 тисяч гривень за кожен сигнал, поступивший от наших клиентов. Важно при обнаружении этого устройства в коем случае его не снимать, ни каким-либо видом не сигнализировать, не показывать, что вы его обнаружили. И нужно опять-таки сделать звонок на 3700 и сообщить адрес банкомата. Щоб не стати жертвою шахраїв, спеціалісти радять запам'ятати декілька простих, але дієвих правил. Зокрема, персональні клієнтські дані не повинні бути відомі третім особам. Банківську картку та пароль від неї бажано зберігати в різних місцях. А в разі виникнення будь-яких питань слід звертатися до кол-центрів банків.